пушками, да? Ні, це град. Третя. Гармата! Постріл! Куп'янськ – невеличке, але стратегічно важливе містечко на Харківщині. Воно потрапило під окупацію ще на початку повномасштабного вторгнення, а було звільнене тільки восени. І ось менш ніж за рік росіяни знову рвуться сюди. Там, за 7 кілометрів від передмістя, зараз точаться важкі бої. Збройні сили роблять все можливе і неможливе, аби ворог знову не прийшов до Куп'янська. Саме місто під постійними ракетними та авіаударами росіян. Хоча час від часу дістає сюди і ворожа артилерія. Фронт надто близько. Група українських десантників вирушає замінити своїх побратимів у Шанцях. Дорогою хлопці мовчазні і максимально зосереджені. Основні бої під Куп'янськом зараз точаться в навколишніх лісах. Артилерію вони побиті і скалічені, але ще дають змогу непомітно підходити до позицій. На позиціях починається дощ, а значить і відносна тиша. В таку погоду ні наші, ні ворожі дрони намагаються не застосовувати. Разом з ними зменшує інтенсивність і артилерія. В цих окопах пліч-опліч тримають оборону звичайна піхота і десантники. Піхотинець Сергій уважно вдивляється у далечінь. Лінія фронту під Куп'янськом хоч і стабілізувалась, та росіяни не полишають спроб знову захопити місто. Позиції тут треба пильнувати добре. Ну зараз тихо. Ну, поки тихо, поки. Погода така, що не дрон не цей, не полетить, то поки тихо. В даний момент. А що через 5 хвилин? Ну, от бачите, що через 5 хвилин, через 5 секунд. Вот привіт. Тільки спомнили. Попри свій відносно юний вік, десантнику Назару всього 21, хлопець вже досвідчений воїн. Але в таких умовах, як під Куп'янськом, воювати йому доводиться вперше. Адже ліс маскує і росіян. Вони намагаються саме придвинутися, але якби в лісі в них це не так добре виходить. Самі ліс – це дуже важкий вид бою саме в лісі. Це один із ваших в місті і в лісі. Тому вони якби намагаються ліс більше обійти, але тут також доволі сильно тиснуть, намагаються. Дощ закінчився, і артилерія взялась за роботу інтенсивніше. Руслан і його мінометний розрахунок готуються до бою. Наші дрони виявили цілі противника, і їх треба терміново накрити. До роботи, до бою. Уха. Уха. Розрахунок Руслана – один з найкращих в підрозділі. За почерком його роботу вже впізнають і росіяни, і від них він не ховається. Переважно піхота, бліндажі, піхота, жива сила противника. Менше техніки, тут вони менше техніку використовують, а якщо використовують, то ну, тільки за рідкістю. Ми ж воюємо для своєї країни, не для когось. А й знають, хто проти них стоїть. Не більше нашу мінометку вже добре знають, з нею полюють часто. Луганщина, Лиманський напрям. Тут росіяни теж намагаються просуватись і повернути втрачене під час контрнаступу Збройних сил восени минулого року. Більшість боїв тут також відбуваються в лісовій місцевості і на доволі значній території. Серебрянське лісництво зараз стало однією з найгарячіших точок Східного фронту. Застосовуючи методику вогневого валу, росіяни хоч і повільно, але просуваються скрізь лісові хащі до дороги на Лиман. Після ранкової роботи артилеристи-десантники готують каву. Такі хвилини тиші тут бувають нечасто, тому хлопці користуються моментом. Багато роботи. Зранку, коли робота починається, наприклад, як сьогодні, пів п'ятої почалася робота, то мішання закипіла. А він працює.
то остається один чоловік, ну там, в принципі, і в нас троє, четверо біля гармати, ну ми співаємо собі. А він нам може каву зробити, ну так, виходимо з ситуації. Цього разу росіяни навіть дали хлопцям можливість допити каву і трохи перепочити. Але з першими вибухами пекельна робота знову закипає. Трьома пушками, да? Ні, це град. Тільки влучно і стрільбою в швидкому темпі хлопцям вдається зупинити росіян. І лісові хащі для 122-міліметрових снарядів зовсім не перешкода. Стачки наводки! Стачки наводки! Гармата! Постріл! Тарасові у свої 24 довелось пережити бої в Гостомелі. Місяць він виходив з оточення під Бучею, а вийшовши, повернувся в стрій. Щоправда, про той період він не любить згадувати. В його душі ті події залишили глибоку рану. Давай теж не про Гостомель. Чого? Не хочу я. Та й про теперішні бої під Лиманом він розповідає без зайвих деталей, як про буденну і важку роботу. Зараз його підрозділ намагається стабілізувати ситуацію в Серебрянському лісництві. Та зробити це непросто. Росіяни постійно давлять масованим вогнем. У них всього хватає, і хватає в них з голови. Я б сказав, би їх, у них його занадто багато. Тому що були такі випадки, що знаходили снаряди вже цього року виготовлення. Ну, тобто в них снаряди виготовляються повним ходом. Тобто цього вистачає. Те, що да, їх стало більше, вони відчуваються. Тобто більше вогня, більше штурмів. Та хлопці більш ніж впевнені, що фронт незабаром тут стабілізується. Для цього ці героїчні бійці прикладають просто нелюдські зусилля. Гармата! Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, Володимир Халуїмов. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».